Вже третій рік повномасштабного вторгнення українці працюють на перемогу нашої держави в війні проти Росії. Способи допомоги різні – на передовій, у війську чи долученням щоденними донатами. Ще один із механізмів допомоги Збройним силам України – це військові облігації. Що це таке, як їх придбати і наскільки це вигідно? Це програма «Є вихід», мене звати Марія Скиба. І на всі ці запитання сьогодні шукатимемо відповіді разом з моїм гостем. Це Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Василю, вітання, дякую, що прийшли. Вітаю вас, дякую, що запросили. Давайте одразу про те, що таке військові облігації. Військові облігації – це інвестиційний інструмент, борговий цінний папір, який випускає держава для фінансування бюджетних видатків. Якщо грубо уявити наш бюджет за 100% український, то на 50% він сьогодні фінансується коштом платників податків юридичних осіб, фізичних осіб, плюс військові облігації. А інші 50% – це зовнішня міжнародна фінансова допомога, яку ми отримуємо. І те, що Україна збирає у нас кошти платників податків плюс військової облігації, ми можемо витрачати на фінансування української армії, на фінансування військово-промислового комплексу, на фінансування зарплат, наприклад, військовослужбовцям. Тому що зовнішня міжнародна фінансова допомога, коли ми отримуємо, там є одне «але». Ми не можемо витрачати от на ті цілі перед цим, які я назвав. Тому, коли ви купуєте військові облігації, ви вносите важливий вклад в перемогу над ворогом. Про те, якими вони бувають? Облігації, борговий цінний папір, вони бувають різні по терміну. Тобто вони можуть бути і 2 місяці, можуть бути і 2 роки, і більше. Вони можуть бути, зрозуміло, що в залежності від терміну, різні відсоткові ставки. Ставки дохідності по військовим облігаціям можуть бути на рівні 14, 15, 16, 17%. Знову ж таки, в залежності від терміну. Від кількості терміну. Чим довший цінний папір, тим більша дохідність. Дуже багато залежить від суми. В якій ще валюті можна купити зараз військові облігації в Україні? Військові облігації можна купити в українській гривні, можна купити в іноземній валюті, це долар або євро. Якщо, наприклад, ви купуєте в українській гривні, то дохідність є дійсно значною і високою. Тобто я називав цифри, це може бути 14, 15 і 17% річних, наприклад. Якщо ви купуєте, наприклад, в доларі військові облігації, то це дохідність там на рівні десь до 4% річних. Якщо ви купуєте в євро, ще менше, там 3-3,5% річних. Але дуже багато буде залежати. Дивіться, я говорю зараз, це умовні цифри щодо дохідності, тому що багато визначається ринком. Сьогодні і від терміну, від суми, коли ви можете купувати, тобто цінний папір. Як зрозуміти, хто є гарантом облігацій і того, як ти будеш вкладати кошти? І розуміти, хто за це відповідальний? В незалежності від того, який ви банк берете, гарантом погашення військових облігацій є держава Україна. І держава Україна по облігаціям внутрішньодержавної позики ні разу за всю історію незалежності не допускала дефолтів. Можна сказати, що, от, наприклад, Національний банк, от у нас є в портфелі облігації внутрішньодержавної позики. Ми резерви взагалі не формуємо. Ми вважаємо, що цей цінний папір безризиковий. Тобто, я вважаю, тепер я скажу свою особисту точку зору, просто як громадянин, що цінний папір, військові облігації, вони також є безризиковими. За ці там більше ніж 2 роки війни, то громадяни України, наприклад, там купили військових облігацій на загальну суму більше ніж там 50 мільярдів гривень. Багато чи це мало, тобто, я думаю, що це велика цифра з одного боку. З іншого боку, чи можемо ми більше купувати і вносити цей склад? Просто потенційно можемо це робити. Знаєте, коли мільйони купують, тобто з мільйонів там по тисячі гривень отримується мільярди. Як же це зробити, пане Василю? Саме простий спосіб – це через Дію, коли ми заходимо в Дії, тобто там є відповідна послуга, купити військові облігації, вибираєте кількість, потім які саме, тобто військові облігації, тому що якщо ми говоримо про військові облігації, тобто в них є відповідні серії, тобто зазвичай вони там мають там назву, наприклад, там, зазвичай це ті міста наші, які поки що тимчасово окуповані, наприклад, там військові облігації Донецькі, військові облігації Сімферополь, військові облігації Ялта. Це, тобто, на що будуть спрямовані Крим. Ці кошти, правильно? Умовно. Все рівно вони йдуть до державного бюджету України. І ви там вибираєте, наприклад, військові облігації Ялта.
і ви хочете купити там, наприклад, скільки там 10 військових облігацій. Наприклад, це буде коштувати там 10 тисяч гривень. А зрозуміло, що вартість там є термін, тобто їхнього погашення цих військових облігацій. Тобто там дуже легко це зазначається. Тобто, ви бачите, що вони будуть погашені через 2 місяці, чи якісь, якщо вибрати інші військові облігації, через 2 роки, наприклад. Насправді, через дію це відбувається там буквально за кілька хвилин. Це дуже так. Просто. Так. Що ще дія? Банки. Тобто ви можете завітати в банк, відділення банків, ти приходиш, і там тобі кредитний інспектор чи там консультант розказує, як це зробити. І ти вже просто як пасивний споживач, бо в дії, через дію ти маєш бути активним, прогресивним, вичитувати. Просто, да, незважаючи на те, що десятки мільйонів українців має дію, але все одно ми розуміємо, що там не кожен користується тим повним сервісом, який є в дії. Коли ти, наприклад, пенсіонер прийшов в відділення банку, ти показали, швидко внесли кошти, оформили. Ти там відмітив, коли буде погашення. Чи є категорії українців, яким заборонено купувати військові облігації? Категорія українців – це якщо ви не повнолітній. А якщо ви українець, громадянин України, маєте законні кошти, які у вас є, тобто питань тут не повинно бути. Тобто йдете в банк, відкриваєте там рахунок або через дію, тобто, але вам потрібно сильно зареєструватися там і купити військові облігації. Проблем не повинно бути. І фізичним, і юридичним особам? Так, тобто юридичні особи також, вони великі гравці, але взагалі треба відверто говорити, що найбільшим покупцем і військових облігацій, і облігацій внутрішньодержавної позики є юридичні особи резиденти України. А потім йдуть вже наші українці-громадяни. А стосовно придбання військових облігацій на аукціоні, це що? Це первинне розміщення, тобто що вівторка Міністерство фінансів продає облігації внутрішньодержавної позики. Ще військові облігації. Зрозуміло, що є первинні дилери, які купують ці облігації внутрішньодержавної позики, а потім вони можуть їх перепродавати вже тим, хто охоче. От і все. Пане Василю, в нас є запитання від глядачів стосовно так. цієї теми. Перше запитання. Чи потрібна довідка про походження грошей при купівлі військових облігацій? Якщо у вас є кошти на карточці, і ви купуєте там на 1000, чи на 2000, чи на 5000 гривень, просто зрозуміло, що чи там на 50 тисяч гривень просто цю довідку від вас ніхто не буде вимагати, тому що, в принципі, ну чисто логічно, що якщо кошти вже на карточці, то вже відбувся фінмоніторинг для таких сум. Зрозуміло, якщо ви купуєте, наприклад, ви приходите з готівкою в банк на 1 мільйон гривень, то банк, згідно процедури фінансового моніторингу, буде запитувати у вас документи про законність походження цих грошових коштів. Запитання наступне від глядача. Чи потрібно сплачувати податки з відсоткового доходу від військових облігацій? Величезним плюсом військових облігацій є те, що податки з доходу не сплачуються. Тобто, ну, податок на доходи фізичних осіб 18% плюс 1,5% військового збору не сплачується. Тобто ви отримуєте оці дохідності, які я називаю там 14-18%, ну, до 18, тобто це чистий дохід. Тобто зазвичай, наприклад, перевага цього фінансового інструменту, військових облігацій, наприклад, перед депозитами в банках. В банках на депозит той дохід, який ви отримуєте, банк як податковий агент вже забрав оцей ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, плюс військовий збір. Сумарно це 19,5%. Ще одне запитання від глядачів. Якщо мені терміново потрібні кошти, чи можу я достроково отримати кошти, не дочекавшись дати погашення облігацій? Так, ви можете. Для цього є вторинний ринок облігацій внутрішньодержавної позики, а військові облігації – це один із різновидів ринку ОВДП, облігацій внутрішньодержавної позики. І ви можете, зробивши відповідну заявку там, банку, наприклад, що я хочу продати їх, зрозуміло, що це там не в один день відбувається, але дуже достатньо протягом короткого проміжку часу. Дохідність буде, треба сказати, трохи менше. Тому що коли ви купуєте, тобто таку дохідність, то ви, ну, ви розраховуєте на відповідний термін. Коли ви хочете раніше, то зрозуміло, що ви маєте зацікавити тих, хто буде купувати іншого, у якого є гроші, наприклад, на вторинному ринку військової облігації, тобто він хоче купити, можливо, з трохи більшою дохідністю. Ну, а вам потрібні гроші, ви можете там зменшити, тобто на якийсь там незначний відсоток свою дохідність. Але це нормально, це робиться в будь-якій країні світу так. Військові облігації можна купити у декілька способів – онлайн, на порталі «Дія» чи у мобільному застосунку банків первинних дилерів та ліцензованих брокерів. Або офлайн – потрібно звернутися безпосередньо у відділення банку. Давайте почнемо з «Дії». Щоб придбати облігації в «Дії», потрібно бути повнолітнім, мати ID-картку або закордонний паспорт у «Дії» та картку «Є-підтримка». Оновлюємо застосунок до останньої версії та авторизуємося. Заходимо у меню розділ «Військові облігації». Далі переходимо у нього та на
натискаємо «Почати». Далі з'явиться перелік доступних облігацій. Вони відрізняються датою виплати. Чим довший термін вашої облігації, тим більший відсоток ви можете отримати на дату гарантованої виплати. Обираємо та натискаємо «Придбати». Далі обираємо партнера, що буде постачальником ваших цінних паперів. Справа в тому, що Дія тут є лише майданчиком для купівлі облігацій. Тож ви маєте дати згоду на передачу ваших даних продавцеві для створення інвестиційного рахунку. Партнера обрали. У наступному віконці вказуємо кількість облігацій, які хочемо купити. Тут з'являється інформація про сумарну вартість вибраних вами облігацій, дату повернення внеску та суму, яку ми в підсумку отримаємо. Потім Дія запропонує вибрати картку «Є-підтримка». Саме на неї і буде повернено ваш внесок із відсотками. Тепер Дія сформує запит до банку на купівлю облігацій. Уважно все перевіряємо, надсилаємо і чекаємо на підтвердження від банку. І підписуємо його. У наступному віконці вводимо реквізити банківської картки для оплати. Все. Далі ми отримаємо повідомлення про зарахування облігацій на ваш рахунок. Вони з'являться на головному екрані в переліку документів. Тепер розповім, як купити військові облігації через мобільний банкінг. Перелік банків, первинних дилерів та ліцензованих брокерів можна знайти на сайті Міністерства фінансів. Переходимо у мобільний додаток, обираємо вкладку «Накопичення». Тут тиснемо на «Купити облігації». Далі обираємо зручний для нас формат на 6 чи 12 місяців і тиснемо кнопку «Купити». Після цього з вашого рахунку спишуться кошти в залежності від кількості обраних облігацій. Мінімальна покупка – це одна облігація, і її номінальна вартість – до 1000 гривень. І останній спосіб – купуємо облігацію в відділенні банку. Тут все максимально просто. Беремо з собою паспорт, ідентифікаційний код та гроші, якщо збираєтеся розрахуватися готівкою. Пане Василю, в нас є міфи, я вас попрошу їх підтвердити або розвіяти. Це стосується того, що пишуть в мережі стосовно військових облігацій. Отже, міф перший. Вкладатися у військові облігації небезпечно, бо можна не отримати заявлені прибутки. Це правда чи брехня? Брехня. Ну, в мене таких випадків я не чув і не бачив. І по що стосується облігацій внутрішньодержавної позики чи військових облігацій, тобто які обертаються на внутрішньому ринку, там держава 100% от за наші роки незалежності виконувала взяті на себе зобов'язання. Міф наступний. Інвестування в цінні папери – це казино. Пересічному громадянину розібратися дуже важко. Це правда чи брехня? Я вважаю, що це більше все-таки міф. І навіть якщо вам складно, я говорив вже про те, що завітайте до банку. Вам працівник банку дуже просто все пояснить. Ну, от так само, як я просто розказую. Візьмемо ваш мобільний телефон, чи ви внесете кошти там в банк, тобто, і купите військові облігації. Тобто, я не бачу в цьому взагалі проблем. Якщо ви продвинутий там юзер, тобто користувач, у вас є там і Дія, і Приват24, тобто, тоді, будь ласка, можете самі купити дійсно протягом там декількох хвилин військові облігації на ту суму, яку ви хочете, тобто тут взагалі питань не повинно бути. Чи є відстеження того, з якого регіону, наприклад, відбуваються найбільші облігації? Де б ви не були, чи на окупованій території, чи за кордоном, бо 6,5 мільйонів українців сьогодні перебуває за кордоном. Чи в Україні, коли працюєте на підприємстві, ви можете внести в свій вклад перемогу над ворогом, купивши військові облігації? Ну, це програма мінімум. Зрозуміло, що є програма максимум. Йдемо до Збройних сил. Пане Василю, дякую вам. Василь Фурман був сьогодні в студії програми «Є вихід», член Ради Національного банку України. Дякуємо. Отже, 5 причин придбати військові облігації. Високі відсотки. Мовою цифр вигода від покупки військових облігацій виглядає так. Ставка прибутковості за військовими цінними паперами стартує від 16,5% у гривні і від 4,8% у валюті. Це відчутно більше, ніж якби ви поклали гроші на депозитний рахунок. Відсутність податків – це ще один аргумент на користь придбання військових облігацій. Дохід від них не оподатковується. Вам не потрібно сплачувати 18% податок на дохід для фізосіб або 1,5% військового збору. Тобто ви отримаєте гроші з відсотками в повному обсязі через кілька місяців, рік або пізніше. Це все залежить від дати погашення. Ну і ще гарантії безпеки. Ще покупка військових облігацій означає гарантоване повернення вкладених коштів разом із відсотками.
відсотками. Важливо, що цінні папери підтримуються державою, а не банком, як у випадку з депозитами. Покупка військових облігацій дає можливість узаконити свої доходи. Це також вагома перевага, коли йдеться про великі суми – 400 тисяч гривень чи більше. Таку суму в Україні неможливо інвестувати чи покласти на банківський рахунок без документів, що підтверджують походження коштів. Військові облігації можна придбати на будь-яку суму. Дохідність військових облігацій нижча, ніж у стандартних суверенних боргових інструментів. Але інвесторів більше приваблює не стільки перспектива заробити, а допомогти країні виграти війну. Бо вкладені сюди кошти держава витратить на фінансування наших оборонних потреб.